Чергове засідання сесії обласної ради розпочали з приємного. Пластуни області привітали закарпатців із католицьким Різдвом Христовим. Передали обласним обранцям благодатний вогонь, який днями привезли із Єрусалиму. І от дійсно є така честь привезти Вифлеємський вогонь. І ця дитина передає у квітні кожного року цей вогонь, це світло. Згодом до колег звернувся новопризначений голова обласної адміністрації. Хотів би зауважити, що у нас є дуже потужна підтримка від президента України, і в цьому році тільки на розбудову інфраструктури і доріг нам виділено близько 7 мільярдів гривень. Щодо взагалі планування своєї діяльності, то вчора я, наприклад, прийняв участь в обговоренні проєкту «Мале Карпатське коло», де були присутні голова Верховної Ради Руслан Степанчук, де був Денис Шмигаль, і ми обговорювали реалізацію цього проєкту. Віктор Микита каже, що 2022 рік на Закарпатті буде кроком розвитку економіки, зокрема з допомогою розвитку туризму. Моє завдання – об'єднати Закарпаття, працювати на благо краю. Сьогодні я це в своїй промові сказав. У нас є великі дуже перспективи щодо розвитку, в першу чергу, економічного потенціалу. Ми будемо розвиватися в сторону туризму. Велике будівництво в цьому нам сприяє. Депутати внесли до порядку денного свої звернення та запити та приступили до роботи. Запис 7 проти 0, 3-0, розпалити рішення прийнято. Подальше пакет голосування. Затвердили антикорупційну програму на 2022-2023 роки, програму протидії захворюванню на туберкульоз та регіональну програму протиепідемічних заходів та боротьби з інфекційними захворюваннями. Пропонуємо внести в порядок денний регіональну програму розвитку земель відносно Закарпатської області як невідкладно. На 2022-2023 комісія проголосувала в повному складі, а також у нас підтримує ще дві комісії, які мають правило регламенту. Розглянули депутата і питання про обласний бюджет на рік прийдешній. Підняли питання заробітної плати голови обласної ради та його заступників. Володимир Чубірко зазначив, що видатки у порівнянні з минулим роком на ці статті дещо знизилися. Середній рівень витрат по обласній раді, то ми зробили так, що він зменшився з попереднім роком. Це можна дізнатися в бухгалтерії, зробити запити. Тому, якщо ми щось хочемо ще зменшувати від того, що зменшилося з попереднім роком, то можемо це зробити, звичайно, допомагати і робити благі речі, і це будемо робити обов'язково. Я по наставі свого товариша, старшого Івана Петровича, зробив все, щоб моя заробітна плата була менше, ніж у всіх керівників ОТГ, у директора аеропорта і так далі. І це зробив щиро. Ну а бюджет області на 2022 рік затвердили депутати у сумі 2 мільярди 23 мільйони гривень. Це бюджет формульний, тобто це зарплати енергоносії, бюджет розподілений на програми і бюджет розподілений на фінансування наших обласних закладів. Відповідно, по закону кожного своє медицина – це виключно енергоносії, інші заклади входять і енергоносії, і заробітна плата, і не в якісь невеликі речі, але інвестиційних коштів нема. До інвестиційних коштів є 39 мільйонів співфінансування ДФРР. Володимир Чубірко каже, бюджет дещо більший, ніж цього року. Він висловив сподівання, що в році прийдешньому добудують Ясінянський садочок, також садочок у Залужжі та реконструюють Берегівську районну лікарню. Також депутати сподіваються на кошти інвесторів, європейських колег. Ми очікуємо на великі інвестиції стосовно центрального бюджету. Насправді це для Закарпаття важлива річ, тому що ми не побудуємо туризм, якщо не буде доріг. Ми не вилікуємо людей, якщо не буде лікарень, якщо не буде там відповідно засобів і відповідних медичного оснащення. Хочемо в році 22 закінчити будівництво першого сміттєпереробного заводу в Яноші і маємо все для того, щоб це зробити, і повну підтримку. І насправді тут залежить від комунікації з третім-п'ятим поверхом. Я щиро вірю, що ми збережемо цю комунікацію. Ну і варто додати, у Закарпатській області з'явилася власна медаль за видатні заслуги перед Закарпаттям. Депутати затвердили положення про обласну відзнаку. Це буде медаль. Вона є формою визначення громадян України та іноземців за особливі досягнення у різних галузях життєдіяльності краю. В загальному депутати проголосували за понад півсотні питань, які стосуються розвитку краю.